доглядай його. А коли витратиш що більше, я віддам тобі, коли повернуся. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященний владико Йосифе, всечесні преподобні отці, дорогі в Христі брати і сестри, парафіяни нашого патріаршого собору, яких так приємно знову побачити, своїх у себе. Дорогі брати і сестри, які моляться разом з нами при помочі нашого живого телебачення, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Слухаючись в слова цієї притчі про милосердного самарянина, притчі, яка справді є перлиною Євангелії від Луки, ми з вами, віруючи учні Христові, нашими духовними очима вглядаємося в Бога, який похиляється над зраненим і вмираючим людством. Бога, який милосердиться над людиною, над ранами людства, які ранять, болять людину в усіх часах. Бога, який служить людині. Ми бачимо дивну ікону божественного служіння, служби Божої, божественної літургії, яку Господь чинить по відношенню до кожного з нас. Цікаво, що Лука, як цей містичний іконописець, зображає нам служіння нашого Бога, відповідаючи на, можливо, найважливіше питання Божого народу часів Старого Заповіту. Законовчитель є уособленням цього голосу, який звертається до Сина Божого, Господа Ісуса Христа. Відповідає йому, властиво, яка є найважливіша і найбільша заповідь у законі. І сам, читаючи це Боже Слово Старого Заповіту, каже, для того, щоб осягнути повноту життя, треба вміти любити. І тих дві заповіді любові дуже цікаво заторкують людську істоту. Каже, люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю, усією силою твоєю, усією думкою твоєю, а ближнього свого, як себе самого. Цікаво, тут ми чуємо про чотири духовних властивості людини. Але чуючи про ці чотири елементи, які людина повинна задіяти по відношенню до Бога, а потім до ближнього, ми насправді чуємо музику божественної любові до нас. Бо це Бог нас любить усім своїм серцем, тобто усім своїм божественним єством, своїм милосердям до нас. Це Бог нас любить усією своєю силою. І тою силою божественної любові до нас є Дух Святий. Це Він нас любить усією своєю душею і думкою. Це Він думає про нас неустанно і вічно. Можливо, Він думає про нас більше, ніж ми думаємо про самих себе. І ось живе життям вічним є той, хто вміє так само жити, думати, хотіти, любити, як любить Господь Бог.
Цікаво, що закінчується та розмова питанням, яким начебто законовчитель хоче себе виправдати, питається Ісуса, а хто є мій ближній, якого я маю любити, як себе самого? А Христос дає йому, якби ми сьогодні сказали, асиметричну відповідь. Бо чуючи про те, хто є мій ближній, ми думаємо про стан речей. Тих, хто є довкола нас, наші відстані людські, духовні, культурні. А насправді Христос відповідає не про те, хто є мій ближній, а про те, хто стає ближнім. Бо ближнім стає той, хто вміє наблизитися своїм серцем, своєю душею, своєю силою, своєю думкою. І ось ми чуємо, що до людини наближається той, про кого людина найменше думає, описуючи різні механізми зближення між людьми. В часи Старого Заповіту Христос показує, що справді зближається не той, хто є на верхівці релігійної чи суспільної піраміди, до цього пораненого, вмираючого ізраїльтянина. До нього зближається чужинець, самарянин. Той, хто з ким ізраїльтяни не хотіли мати взагалі ніяких стосунків, хотіли бути далеко. Господь Бог тут приймає на себе образ самарянина, який наближається і стає ближче, аніж свій рідний. Але для того, щоб до кінця засмакувати оцей дивний і величний гімн божественної любові, давайте приглянемося до кінця цієї притчі. Бо завжди висновок є в кінці, правда? Не на початку. Цікаво, що той самарянин, який наблизився, злив вино і оливу, лікарство на рани, не лишив цього зраненого там край дороги, не кинув його, але привіз його до дивного заїзду. Заїзду, де є господар, і тому господареві каже, доглядай його, пильнуй. Більше того, дає йому 2 динарії. І каже, якщо ти видаш на нього, доглядаючи його, щось більше, я тобі все поверну, коли вернуся. Що це за такий дивний заїзд, куди Господь Бог збирає поранених? Де є той заїзд, де та божественна служба продовжується вічно? Ранні оці церкви, вдивляючись в цей заїзд, де хворі виздоровлюють, а поранені поступово загоюють свої рани, говорять, що тим заїздом є ніщо інше, як церква Христова. Бо церква є тим зібранням порятованих, злікованих, люблених Богом зранених людей. Кожен із нас має свої рани, свої болі, свої труднощі. Це Господь Бог нас збирає по світу в єдиний, новий, оновлений люд Божий. Але вслухаємося в ту дивну фразу. Доглядай його, і я віддам тобі. Духовні отці і учителі церкви говорили, що церква, як спільнота людей, є відображенням Святої Троїці, як спільноти божественних осіб.
ця фраза «доглядай його» є відгомоном, відображенням якогось внутрішнього таємничого діалогу осіб Пресвятої Троїці. Тої Троїці, яка зображена тут в іконі трьох ангелів, які зібралися довкола таїнственної вечері і між собою говорять про нас, про спасіння і любов до людини. Бо це у церкві сам Бог Отець служить нам через свого Сина силою і діянням Святого Духа. Це Господь Бог є справжнім господарем цього заїзду і тої церкви. Тут у церкві Він нас доглядає. І, властиво, ми з вами сьогодні зібралися саме на божественну літургію. Бо тут зараз наш Господь Бог хоче нас лікувати, нам послужити, вилити на наші рани отой лік, бальзам своїх святих таїнств. А та друга частина фрази, якщо віддаш щось більше, ніж я тобі тепер дав, коли вернусь, віддам тобі, мабуть, стосується кожного з нас. Бо це ми повинні вчитися зростати в любові, яку отримали. Ця друга фраза начебто каже нам, ніколи тобі не забракне сил любити. Любити ближнього. Якщо ти любиш Бога. І навпаки, не можеш любити Бога, як не любиш свого ближнього. Каже нам апостол Євангелист Йоанн. А два динарії – дуже цікавий дар. Чому два? Можливо, ми до кінця взнаємо про тих два динарії лише тоді, коли у вічності станемо у спільноті тих трьох ангелів на тій таїнственній вечері на небесах. І збагнемо повноту Божих дарів, даних нам у Церкві Христовій. Але історія духовного роздумування над цією притчею каже, що два динарії, мабуть, означає турботу про внутрішнє людини і зовнішнє. Бо добрий лікар знає, для того, щоб людина виздоровіла, замало їй лише зовнішніх ліків, які подаються на її рани. Треба ще внутрішньої здатності організму відновлятися. Організм людини має бути здатним сприйняти те лікування, яке лікар зовні йому надає. Йдеться про життєву силу, якою надихає свою людину Господь Бог, який веде її до Царства Небесного. Господь доглядає нам. Він запевняє нас в безмежності своєї любові. Як важливо нам, українському народові, зраненому старими і новими ранами, відчути, повірити, побачити свого Бога, який похиляється сьогодні над ранами України. В цих днях ми спогадуємо 90-ліття великого голоду в Україні, геноциду нашого народу, який понині нас болить. Це начебто та наша національна травма, яка передається з покоління в покоління. І сьогодні ми бачимо, як над Україною, яка в скорботі поминає мільйони невбинно убієнних українців голодом, похиляється наш Господь. Сьогодні, коли ми чуємо, що вже більше 80% українців отримали нову травму цієї страшної війни, ті розбійники, про яких чуємо, знову нас обдирають.
обкрадають, хочуть викинути нас з дороги життя на обочину історії. Над нами і сьогодні похиляється оцей дивний, містичний, вічний, милосердний самарянин. Як важливо нам відчути себе людьми, яких сам Господь бере на свої руки. Не кидає нас серед нашої біди, горя і скорботи, але нас несе. Несе до своєї церкви. Як важливо нам вміти разом з вами бути цією Христовою церквою. Більше того, вміти піклуватися один про одного. Вміти бути співучасниками цієї божественної терапії, яку через нас з вами Господь Бог сьогодні хоче чинити в тілі нашого народу. Це у своїй церкві Він лишив ті таїнства зцілення, хрещення, миропомазання, Євхаристію, таїнство покаяння сповіді, таїнство, яке особливо є призначене для зцілення хворих, таїнство маслосвяття або єлеопомазання. Господь Бог нам лишив тих два дивних динарії, якими сьогодні хоче усіх нас уздоровити. Але ще ми сьогодні навчимося бути ближніми один до одного. Не лише толерувати рани і емоції ближнього, але вміти злити на них бальзам, лікуючий дар любові Святого Духа, який ми, християни, самі отримуємо у церкві. Господи, похились сьогодні над нами. Прийди до нас. Зціли рану українського народу. Ісусе, самарянине, який вмієш шукати людину там, де вона лежить край дороги. Звільни наших полонених. Зціли поранених. Віднайди тих, які зникли безвісти. Вчини Твою церкву справжнім військово-польовим шпиталем. Церкву, яка сьогодні повинна отим душпастерством зцілення ран огорнути наш народ таїнством, силою Божої любові. Ісусе, поможи нам так чинити, як чиниш Ти по відношенню до нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!